Сьогодні ми з вами поговоримо про академічну доброчесність, про виклики та реалії часу. Я буду спиратися на досвід Наукмана, Національного університету Києво-Могилянська академія та досвід наукової бібліотеки Наукма. Ми поговоримо про реалізацію академічної доброчесності. Далі я буду вживати скорочено термін АКДЧ. Ми поговоримо про це на законодавчому рівні, на загальнодержавному рівні і на рівні ЗВО. Далі перейдемо до розгляду питання про практичну реалізацію положень про академічну доброчесність з використанням досвіду Наукма та НБ Наукма, а саме впровадження АКДЧ в освітню діяльність Наукма і діяльність наукової бібліотеки Наукма в сфері АКДЧ. Реалізація академічної доброчесності на законодавчому на загальнодержавному рівні. Ще 15 років тому назад практично лише одиниці розуміли зміст поняття академічної доброчесності. Наразі в Законі України про освіту в розділі 5 «Забезпечення якості освіти» статті 42 визначено поняття академічної доброчесності. Це сукупність етичних принципів та визначених законом правил, якими мають керуватися учасники освітнього процесу під час навчання, викладання та впровадження наукової творчої діяльності з метою забезпечення довіри до результатів навчання та або наукових творчих досягнень. Це реалізація політики академічної доброчесності на загальнодержавному рівні. Ця політика зреалізовується подальшому на рівні ЗВО. Наразі в Наукма ця політика зреалізована про академічну доброчесність здобувачів освіти Наукма. І далі в нашому університеті існує кодекс етики Наукма, затверджений склад комітету із етики. Наразі вам представлені положення про академічну доброчесність здобувачів освіти Наукма. Є наказ, в додатку є власне саме положення, яке перевірено, прописано деканом нашого університету. Кожен листок, кожне положення, кожен пункт з цього положення перевірений, завірений і відповідає законодавчому полю України. Далі ми бачимо витяг з положення про академічну доброчесність здобувачів освіти Наукма. Цей витяг студенти першого курсу підписують, коли вони слухають практичне завдання з академічної доброчесності, яке проводить, власне, пані Світлана Чуканова, моя колега. Цей витяг складається з двох частин. Першу частину студенти забирають з собою, другу частину підписують, я такий-то, такий-то, ставлять дату. І цим засвідчують своє ставлення і відношення до академічної доброчесності, до порушень академічної доброчесності, до дотримання правил академічної доброчесності. Цей документ зберігається в студентському відділі кадрів до закінчення навчання студента. Далі. Ви бачите документ «Кодекс етики Наукма». Також тут представлено склад комітету з етики. Практична реалізація. Тепер переходимо до більш таких практичних положень, практичних питань, а саме, власне, реалізація політики академічної доброчесності в освітньому процесі. Наукма реалізує політику академічної доброчесності на всіх освітніх рівнях – на першому бакалаврському, на другому магістерському, на третьому освітньо-науковому рівні. Про це вже попередньо згадувала пані Світлана Чуканова. Наукма також існує Центр забезпечення якості освіти, який допомагає нам у програмному забезпеченні, в консультаціях, різні види допомоги при оцінюванні роботи, розумінні роботи, перевірці роботи на плагіат. Далі, щодо впровадження політики академічної доброчесності в освітню діяльність Наукма. Як це зреалізовано на першому, на бакалаврському рівні? Ми це можемо побачити на курсі вступу до Могилянських студій, яке пропонується студентам бакалаврських програм першого року навчання. Є практичне завдання номер 3 – академічна доброчесність. Це завдання, опікується цим завданням пані Світлана Чуканова, завідачка сектору наукової бібліотеки, координатор американської бібліотеки, викладач кафедри психології, старший викладач кафедри психології та педагогіки. Також мушу відразу сказати, що в Дістеду представлено всі викладки з цього положення –
З цього питання маю на увазі академічну доброчесність. Також тут ще існує тест Гаррісона. Пані Світлана переймається цим питанням уже не один рік, я маю на увазі питання академічної доброчесності, і постійно намагається зрозуміти ставлення студентів першого курсу до плагіату. Існує анонімний тест Гаррісона, всього лише 7 запитань, які дають розуміння, про що говорити студентам наступного року навчання. Розуміння, цей анонімний тест дає розуміння про ставлення і відношення студентів до плагіату. Кожного року змінюється презентація, кожного року змінюється наповнення цього курсу, адже кожного року ми бачимо тенденцію, що показує нам зміну ставлення студентів до плагіату. З кожним роком студенти, першокурсники, все більш свідомо ставляться до дотримання правил академічної доброчесності, намагаються не плагіювати. З кожним роком питання, які задаються пані Світлані під час лекцій, стають все більш серйознішими і все більш глибинними. Далі, вступ до Могилянських студій. Впровадження в освітню діяльність наукма академічної доброчесності на другому рівні. На магістерському рівні курс «Академічна доброчесність». Існує, до речі, курс «Академічна доброчесність» на магістерській програмі другого року навчання в антикорупційних студіях. Цілий курс, наша магістерська програма «Антикорупційні студії» вважає за потрібним для цього курсу створення такої програми. Далі, ось як ви бачите, дістеду, що такий курс існує. Третій рівень – освітній науковий рівень. На цьому рівні в Наукма створений курс Digital Research Skills, Digital and Information Literacy. Він призначений для здобувачів PhD ступеню Наукма. Опікується ним пані Світлана Чуканова. Про цей курс вона говорила вже попередньо. Попередні доповіді ви слухали, деякі положення цього курсу. Тепер ми говоримо про практичну реалізацію положень про академічну доброчесність з НБ «Наукма». Маю зазначити, що в роботі наукової бібліотеки Києво-Могилянської академії тренінги з академічної доброчесності є основним методом поширення політики академічної доброчесності в освітньому та науковому середовищі. Тренінги проводяться для різних категорій. Що я маю на увазі? Перше, тренінги проводяться для фахівців бібліотечної галузі. Одним із останніх тренінгів, який був очним, був тренінг «Академічна доброчесність для бібліотекарів України». На цьому тренінгу викладали наші колеги, бібліотекарі. Я маю на увазі бібліотекарі Наукма. Хочу висловити щиру подяку пані Олександрі Ярошенко, пані Тетяні Ярошенко, пані Чорній Тетяні, Ірині Тихонковій. Вони були тренерами. На цьому тренінзі були бібліотекарі з усієї України. Далі. Ми працюємо назовні, ми працюємо для своїх викладачів. Курси підвищення кваліфікації викладачів. Останні очні курси, якими були залучені, це були курси підвищення кваліфікації викладачів Наукма 23 жовтня 2019 року. Крім викладачів, звісно, ми проводимо тренінги для студентів Наукма. Останні очні, панове, 2 жовтня 2020 року, школа соціальної роботи. 8 жовтня 2020 року, школа соціальної роботи, Public Health. Далі. Крім того, що наукова бібліотека Києво-Могилянської академії співпрацює і дає свої корисні поради, долучається до різних міроприємств, які пов'язані з академічною доброчесністю. Крім того, що вона співпрацює з колегами, працює для студентів, для викладачів Наукма, бібліотека
Наукма співпрацює з іншими освітніми установами в сфері АКДЧ. Останньою такою співпрацею було 21 лютого, ну от очною, маю на увазі очною, 17-21 лютого 2020 року. Це була наша співпраця з Київським університетом імені Бориса Грінченка. Бачите, ось програма. І це була п'ята міжнародна Грінченківська наукова зимова школа для аспірантів, докторантів, магістрантів в галузі освіта, педагогіка, спеціальність освітні педагогічні науки. 17-21 лютого 2020 року, місто Київ. Далі бібліотека, як ви бачите, спрацює, звісно, і з іншими бібліотеками, які зацікавлені розвиватися в сфері АКДЧ. Тут ми бачимо двох директорів, двох університетських бібліотек. Далі, бібліотека сприяє, наукова бібліотека Києво-Могилянської академії співпрацює з проєктом сприяння академічної доброчесності в Україні. Тарас Немочко. Далі, ми співпрацюємо з Fairfield University of the USA, Девід Шміт та Кеті Нанс. Життя внесло корективи, ми можемо зараз навчатися дистанційно. Дистанційне навчання з академічної доброчесності можливо завдяки відкритому університету Майдану. Welcome, отримуйте знання в сфері академічної доброчесності. Ще хочу сказати, зупинитися ще на такому питанні. Моя колега пані Світлана Чуканова постійно працює в сфері розбудови політики академічної доброчесності. Наразі я хочу вам представити, це постер, який пані Світлана переклала. Turnitin, відома корпорація, відома компанія, яка забезпечує софтвер в галузі боротьби з плагіатом. Це їхній постер, пані Світлана переклала. І наразі ми маємо наш український, вона переклала з англійської мови, наразі ми маємо наш український постер, який був затверджений цією компанією. Англомовний варіант ви можете бачити, це затверджений реальний постер Світлани Чуканової українською мовою, дозволений до вживання. Дистанційний, далі ми продовжуємо, зрозуміло, ми зараз корективи часу маємо наразі, і ми далі продовжуємо дистанційні тренінги з академічної доброчесності. Перш за все, це тренінги для наших студентів і для читачів, в першу чергу, Американської бібліотеки, яка є структурним підрозділом наукової бібліотеки Києво-Могилянська академія. Наразі у мене все. Дякую за увагу. Якщо є відповіді, я буду рада вам відповісти. Дякуємо.